Розвиваюча іграшка для малюків. Є тримач, можна іграшку підвішувати до візочка, ліжечка, автокрісла, на дуги в розвиваючому коврику. Брязкотить. Різні кольори, кольорові і чорно-білі. Різні малюнки. Тут мало би пікати, не пікає. Брязкотить. Дзеркальце безпечне для малюків, має легенькі подряпини. Різна тканина на дотик. І такі вузлики, стрічки, щоб дитинка лапала, перебирала пальчиками. Стан хороший. Бренд відомий.